мамо. Ось, мамо, я на того волохатого бовдора давно полюю. А він, диви, ну, пішов і знайшов собі інших бовдорів. Спокійно, мамо. Дуже добре. Дуже добре. Ніякі зелені прибульці не врятують Єті від пальця. Агоу, є хто вдома? Ми привели гостя. Що? Сюди нікому не можна. Чому двері волохаті? Звідки взялася волохата дупа? Так, так, добре. Ми далі показуємо серіал «Варвар Крогнард». Це ж Єті! Ви привели додому Єті? Я не Єті, я велика нога, так? Велика нога, принести м'ясо. Де ти його? Добре м'ясо. М'яке м'ясо. Велика нога, це Лео, Кейсі та Ейбріл. Він поранений. Зараз принесу аптечку. Як ви могли привезти додому Єті? Асо. Велика нога, йти в туалет. Іти в туалет? Він потребує допомоги. Заходиться рука, і він піде. Ходімо, треба промити тобі рану. Ще, прекрасно. А коли я захотів привезти пса, всі сказали? Велика нога! Не можна! Ви нічого не розумієте. Велика нога – проміжна ланка між людиною і мавпою. Це відкриття зробить переворот у науці. Доні та Майкі мають навчитися ховатися в лісі. Тобто він важливіший за балакучих черепах? Ось і все. Постарайся не рухати рукою кілька днів. Якщо залишишся з нами, то принаймні допомагай. Навчай їх різних прийомів і мий після себе ванну. Велика нога. Дякує, Доні. Посте. Поганий чоловік шукає велика нога. Звати. Тільки не хапай мене за голову. Палець. Палець? Дуже поганий чоловік. А Доні хороший. Дякую, велика нога. Ховатися. Взагалі-то я його бачу. Мамо, здається, в нього з'явилися друзі, зелені іншопланетяни. Доні дуже хороший чоловік. Такий хороший. Велика нога. Планетяни, палець не має нічого проти. Доні, любов. Але... Велика нога, дама. Куди ти? Ти мене роздушиш.